Хронка 2 – це сучасна та надійна бездротова клавіатура з найбільшою серед подібних пристроїв батареєю. 84 клавіші з ресурсом 50 мільйонів натискань та RGB-підсвітка. Клавіатура може під'єднуватися до трьох пристроїв через Bluetooth і легко перемикатися між ними. Також її можна підключити за допомогою кабелю USB Type-C. Можливість гарячої заміни перемикачів дає змогу вибирати механічну реакцію клавіш відповідно до вашого смаку. Клавіатура сумісна з усіма операційними системами Apple, Android та Windows. Постачається з трьома змінними ковпачками функціональних клавіш для macOS та Windows. Ємність батареї складає 4000 мАч, що забезпечує 240 годин автономної роботи без підсвітки.